Добрий день. Ще раз я повернулася до вас на сцену. Розумієте, не можу. Це ж віддати славу іншим людям. Приходиться повертатися. Ні, насправді ми сьогодні з Олесею презентуємо вам деякі напрацювання, над якими ми дуже-дуже тяжко працювали останні півтора місяці. Ми, якщо ви всі пам'ятаєте, коли нова постанова, оновлена постанова 835 була опублікована, то в ній з'явився один великий пункт. Це називалося методологія оцінки розвитку відкритих даних в органах влади. І ми перший рік все-таки намагалися використати цю методологію і зрозуміти, що відбувається в наших державних органах з відкриттям даних. І цікаво, що розкажу трошки дуже коротко про саму методологію, що в методології є 5 основних пунктів, які спираються на принципи хартії, міжнародної хартії відкритих даних. В кожному пункті є певні питання, які відносяться, наприклад, там якість відкритих даних, да, там є питання щодо того, як орган публікує відкриті дані, тобто питання про якість і так далі. Є питання. І ці питання, що розпорядники мали зробити, вони мали дати відповідь на на картки і дати відповідь на ці запитання. Але ж ми розуміємо, що питання, по-перше, це проводиться перший раз, не всі розуміють до кінця, як заповнити правильно ці картки. Правильно, Олеся? Да, да. Друге, це ми розуміємо, що ці відповіді потрібно перевірити, переконатися, що вони правдиві, і на основі цього робити висновки. Тому я дуже рада, що ми разом проти корупції з Олесею і її командою зробили перший раз таку оцінку. Хочу попередити заздалегідь своїх колег в залі, особливо тих, що з різних органів, про те, що це поки попередній результат. Тому, якщо ви побачите себе дуже в топі, то постите про це про Фейсбук ще не обов'язково. Коли буде фінальний результат, тоді зможете похвастатися з іншими колегами про свої здобутки. І що я хочу попросити громадськість на даний момент, дуже багато людей, які є експертами в різних сферах, і вони знають деяких розпорядників краще, ніж будь-то. Коли ми покажемо вам результати, ви зможете зайти на сайт і подивитися цю оцінку, да? І ви зможете подивитися, як бали були зараховані. Якщо ви бачите десь неточності, ви думаєте, та ні, такого не може бути точно. Будь ласка, нам напишіть, чи у нас є період, коли ми ще хочемо проконсультуватися з громадськістю і отримати додатковий фідбек, щоб бути впевненими, що результати цієї оцінки є 100%-ними, і ми 100% можемо сказати, ось ці люди, ці органи є владі, ці органи є в топі, а ці органи треба попрацювати ще більше. Тому на даний момент з Олесею ми вам покажемо ці результати. Я би спочатку хотіла запитати Олесю взагалі, скільки там було всього, скільки органів заповнили картки з міст із центральних органів влади? 47 карток було заповнено всього інформаційних. А, і скільки з них було ЦОВ? Ну, це фактично є центральні органи влади і розпорядники, які були визначені постановою. Відповідно, це ця категорія. Лише 47, насправді. Але мали бути дослати ті, хто не дослав, і ми картки так і не дочекалися, тому і це теж є попередній аналіз. В нашому аналізі зараз представлено 67 органів влади, яких ми все одно мали рахувати, виставляти їм нуліки, або була ще інформація про те, що деякі органи влади були тільки новостворені, і вони ще не могли фактично ані підготувати ці набори, ані тим паче їх вивантажити на портал, єдиний державний веб-портал відкритих даних. Тому там є відповідні посилання на ці структури, але на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Це, до речі, теж в продовження про того, що казала Катерина. Я ще хочу сказати, що це не тільки проєкт ТАПАС і, відповідно, Разом проти корупції. Ми робили це спільно вже з Міністерством цифрової трансформації. І цікаво є те, що так, ви побачите попередні оцінки. І це може бути, з однієї сторони, вам як індикатор, аби не втратити цю топ-першість. Ну, а решта, хто за якихось обставин або не надав інформацію, або готовий там щось
щось нове додати, то, будь ласка, ви можете навіть і наздолужити цей рейтинг, і може когось і посунути в цьому рейтингу. Тому конкуренція і боротьба триває. А скажи, Олесь, як ви, є ж багато цовів, в яких дуже багато наборів, а є цови, де мало наборів. Як ви розділили, як ви до цього підійшли? Це дуже слушне запитання. В нас основний критерій був в чому? Основне, ми брали унікальні набори. Тобто це той перелік визначених, про це вже звучало на передодніх панельних дискусіях, обов'язкових наборах, які генерували в першу чергу громадськість, експертне середовище, бізнес, які ми так потужно проштовхували. І, як сказав тут влучно Олексій Вискуп, це був ад, коли йшло затвердження цих наборів даних, і було насправді подвійне затвердження, да, від 300 і потім вже біля 900 нараховуємо наборів. Тобто нам головне, щоб були оприлюднені саме ці унікальні набори або суспільно важливі набори. А унікальність є в тому, що вони належать тільки тому органу влади, який володіє цією інформацією. Тому ця інформація надзвичайно важлива для суспільства. Звісно, ми звертали також і увагу на основні набори даних, які мали публікувати. І я чесно можу відразу сказати, що там дуже погана картинка. Тому що органи влади, мабуть, щодо належного врядування і внутрішнього менеджменту, ну, на жаль, не дуже активно ставляться і теж якось сфокусували увагу більше туди, а то якось вже так іде. Дякую. Окей, ну, я думаю, що давайте не буду тягнути кота за хвоста, чи як там правильно кажуть. Я такий вираз, я постійно говорю неправильно. За що там тягнути, що це означає? Тому давайте, я думаю, що... Олеся, розкажи нам про лідерство, про аутсайдерів, що це означає, чим ці взагалі міністерства, ЦОВи, взагалі, що вони такого класного зробили, що опинилися в лідерах? Дивіться, перший слайд, який ви бачите, це, так би мовити, категорія. Ми її назвали умовно в нашій команді «важковаговики». Важковаговики чому? Тому що з цих унікальних наборів даних ми просто по стратифікації подивилися по рейтингу, і ми взяли там до 90 наборів мало, наприклад, Національний банк України оприлюднити. І, наприклад, є органи влади, які, наприклад, мають тільки один набор даних оприлюднити. По середньоарифметичному ми визначилися в команді і взяли відлік від 14+ унікальних наборів, які мають бути оприлюднені. Відповідно до цієї категорії в нас потрапив 21 важковаговик. От, довго вчилися вимовляти це слово, але тим не менш, із цих важковаговиків ви бачите лідерів. Нагадаю, що відповідно до методології про ці 5 розділів, про які вже згадувала Катерина, загальний бал рахується як сума отриманих балів по всіх 5 розділах. Відповідно, ті, що ми бачимо органи, то є і лідери. Ну, і ми не могли не відмітити аутсайдерів, хоча ми теж внутрі команди сперечалися, а чи можна вас вважати аутсайдерами, наприклад, тих, хто надав нам все ж таки інформаційно заповнену картку, або аутсайдери є насправді ті, хто взагалі не надав інформаційної картки. Ну, тим не менш, чесність, віддаючи чесність нашій методології, ми були змушені дійсно з низьким балом показати. І мені насправді, щоб охарактеризувати цей слайд, мені дуже шкода, що тут фактично в аутсайдерах опинився Національний банк України. Так. Це інституція, яка має оприлюднювати найбільшу кількість наборів відкритих даних, але, три крапочки, найголовніше, що вони не оприлюднюють на єдиному державному веб-порталі відкритих даних. І в цьому є, в першу чергу, скажімо так, основна проблема, да? Що це не було зроблено, хоча відповідно до постанови це має набори відкритих даних мають оприлюднюватися саме на єдиному державному веб-порталі. Да, і чому я хотіла додати, що ми спочатку думали про те, знаєте, дуже часто кажуть, а яка різниця, де ми оприлюднюємо на сайті, на порталі, може у нас є ресурси, яка різниця? Да? Дуже часто це органи питають. Що я можу сказати? Національний портал відкритих даних – це є єдине вікно. І користувач має легко знайти ті дані, які їх цікавлять. Вони не мають копирсатися в тисячах вебсайтів, міськрад, центральних органів влади. І портал, перш за все, створений для того, щоб користувачу було легко знайти ці набори, і щоб вони були дійсно корисні. Тому коли орган тільки залишає себе на сайті, це означає, що мене
менше доступу і менше користувачів може знайти ці набори і поєднати, наприклад, з іншими, які є в національному порталі даних. Тому тут дуже важливо, ми закликаємо ті органи, які тут є, які, що, будь ласка, публікуйте свої набори на національному порталі даних. Не тому, що це для вас ще один ресурс, а тому, що це там, де є користувачі, там, де найбільш використовуються відкриті дані, тому, будь ласка, зробіть це. І ще хотіла зазначити, що ми помітили, коли під час цього аналізу, що дійсно Міненерго, Державна фіскальна служба, Мін'юст це публікують саме ті набори, які мають найбільше попиту на даний момент громадян України. І це дуже круто, що ці міністерства. Їх не можна назвати ідеальними, я завжди так дуже осторожно, дуже так намагаюся бути дипломатично в цьому, але вони дійсно дуже стараються і дуже приємно бачити такі класні результати. Давай підемо далі. У нас ще є розпорядники, в яких менше 14 унікальних наборів. Це чергові топовики і аутсайдери, які представлені заради чесності, тобто це категорія, які мають публікувати від 1 до 13 наборів даних. І серед цього всього переліку ви також бачите і переможців, і аутсайдерів. І насправді така ж сама ситуація. Але випереджаючи трошки навіть Катерину, сказати, що, ви знаєте, цінність не в тому, щоб ми з вами гналися за виконанням кількості оприлюднених наборів. Бо дійсно є на сьогоднішній день і на єдиному державному веб-порталі налагоджений інтерфейс, який дозволяє просто в режимі реального часу бачити, чи взагалі 100% є опублікованих наборів відповідно до розпорядження, до постанови, да, Кабміну, чи ні. Тобто цей механізм насправді є. Цінність є в іншому. Цінність є в тому, щоб там були якісні набори даних. А от про це трошечки згодом. Дякую, да. Я дуже рада побачити тут, до речі, Державну регуляторну службу, тому що в цьому році це перший орган, який почав робити, використовувати стандарти і заохочувати інші служби регуляторні служби по всій Україні публікувати набори саме в такому вигляді. Тому дуже рада бачити теж цей орган. Давай тоді далі подивимося. У нас наступні це про, у нас здається, міста, да? А, обласні центри. Тобто ми для першої оцінки не хотіли дивитися на дуже великі, багато різних міст, тому що ми хотіли для першої оцінки сфокусуватися саме на обласних центрах. Розкажи, Олесю. Да, це теж була цікава практика. Єдине, що ми не сказали, дуже важливе з тобою уточнення, щодо центральних органів влади. Насправді там інший переможець. І це наразі Міністерство цифрової трансформації. Але ми прийняли рішення, що це буде неетично з нашої сторони, як команда, ставити їх в лідерів. Бо це зрозуміло, що орган, який реалізовував, а тепер ще і формує, і реалізує цю політику, особливо в сфері відкритих даних, ну це точно не буде некоректно, да, або дивно, якщо б він не зайняв, да, першу лінію. Так, дивно і так, і так. От. Да. Щодо обласних центрів. Ми насправді дуже вдячні, ми отримали 16 офіційно поданих, заповнених інформаційних карток від 20, ми брали градацію 23 обласних центрів. Я думаю, не треба вам казати, чому так. Всі знають ситуацію з окупацією тощо, але на сьогоднішній день 23 обласних центрів. І відповідно, 16 нам надали відповіді. І дійсно дуже приємно. Тут була, до речі, цікава ситуація дуже з Хмельницьким, тому що говорячи про культуру вчасності надання не тільки публікації наборів даних, але й вчасності періодичності та вчасності подання інформації, насправді в нас і органи влади досилали, і обласні центри досилали цю інформацію. І Хмельницький насправді був тим обласним центром, який прислав заповнену картку в найостанніший момент. І ми так вже там фактично вже там більш-менш якісь там попередні результати були тощо. І раптом ми всі були здивовані якістю заповнення цієї інформаційної картки. І це є дуже важливий критерій. Я б сказала, що така ж сама проблема була і в органах влади. На жаль, колеги, ми
ви не вмінюєте заповнити просто інформаційну картку, бо багато інформації, яку ми отримували зовні, консультуючись, Тапас нам дійсно дуже допомагав, ми не бачили цієї інформації в ваших інформаційних картках. Хоча постанова вимагає обов'язково надання лінків або скан-копій документів, якщо ви на них посилаєтеся. Окей, і це, відповідно, теж впливало на оцінку, але тим не менше дуже якісно подана інформація Хмельницький, за що попередньо вітаємо, бажаємо втримати цю першість. Мені я хотіла прокоментувати, тому що я не дуже сильно хочу говорити про інформаційні картки. Мене більше всього цікавить, що ці міста, які ми показали в топі, це ті міста, які, в принципі, мають і класну політику, да, в них є розроблена в них є чіткі стратегії, вони приєднуються до міжнародних ініціатив, вони публікують гарні набори, вони залучають користувачів. Тобто це великий спектр того, чого місто має зробити, щоб бути, в принципі, в топі цього рейтингу. А? І взагалі-то ми хочемо закликати, я знаю, що ти багато різних міст по всій Україні. Ви знаєте, не потрібно нічого придумувати нового в своїй діяльності щодо відкритих даних. Подивіться те, що роблять інші міста. Вони роблять абсолютно, знаєте, в них дуже-дуже схожий підхід між одним одним, да? І вони роблять це класно, і наслідуйте кроки оцих міст, які вже є у нас в... Да. Тому, що я хотіла ще сказати, додати. Ми вже запізнюємося, і у нас має бути наступна панель. Я хочу вас всіх закликати. Це, по-перше, зайти на сайт цієї оцінки і дуже-дуже детально дослідити результати. Тому що ми з Олесою, ми про це можемо говорити годинами насправді. Мені здається, що нам не вистачить часу, щоб все обсудити. Але ми хочемо, що номер один, подивіться на результати, подивіться, чому ви отримали такі результати, якщо ви з державного органу влади. Якщо ж ви знаєте набори цього органу влади, ви з громадськості, дайте нам фідбек про це. Це задача номер один. Задача номер два, дайте нам фідбек, щоб ми могли фіналізувати ці результати і вже там через кілька неділь оголосити фінальний топ. Ми будемо дуже раді почути від вас щодо цієї оцінки результатів та отримати фідбек. Можливо, ти хочеш додати ще? Я теж трішки тоді додам. Ви розумієте, ще здивувало дуже те, що фактично не використовують ресурси, які вже є в наявності. Ну, наприклад, коли ви пишете і подаєте інформацію про навчання, жоден не згадав інтерактивний ресурс щодо навчання по відкритих даних, який просто викладено на єдиному державному веб-порталі. Це трішки дивно, причому були і органи влади, які просто нічого не зазначили в навчанні. Тобто навіть те, що на сьогоднішній день є доступним, вельми доступним, їм просто можна користуватися і використовувати. І якщо вже тоді кейси, ну на останнє дійсно, ви знаєте, мені дійсно сподобався один кейс, він відрізнявся від всіх. Це Львів, він був в рейтингу, да, іде. І саме з якої точки зору? Вони почали використовувати для своїх наборів даних, для формування своєї політики, потім ґрунтуючись на аналізі вже від наборів відкритих даних, вони почали використовувати набори даних, так би мовити, третіх сторін, тобто бізнесових структур, мобільних операторів, наприклад, для створення і розуміння транспортної інфраструктури, пересування транспорту. І це дуже відрізнялося. Якщо ви потім побачите оцінку, і там є градації по всіх п'яти критеріях, зверніть, будь ласка, увагу ще на одну відмінність в цифрах. В цифрах загальних, і ви побачите, яка разюча цифра іде перепад між центральними органами влади і обласними центрами. Наскільки ті ж самі пункти більш фахово і більш там послідовно, більш результативно виконують саме обласні центри, чого ми, на жаль, не помітили в органах влади. Це, можливо, такий ще основний, як підсумовуючий пункт, тому, будь ласка, теж зверніть на це увагу. Так, тому заходьте, будь ласка, на tapas.org.ua, там є розділ, який називається «ОДІ Монітор», дивіться. І якщо, можливо, ще десь після цієї короткої дуже презентації ви є до питання, я і Олеся, ми тут, готові допомогти, підсказати, проконсультувати і так далі. Тому дякую дуже за увагу і давайте продовжувати з класними панелями. Дякую.